Луцьку встановлять модульний будинок для перебування безхатьків. Його розташують на території міського територіального центру. Облаштувати місце для ночівлі людей, котрі не мають дому, у Луцьку планують вже давно, каже директорка ТЕР-центру соціального обслуговування Галина Шатецька. Дискусій з цього приводу було чимало, як і ідей, де саме це зробити. Потреба така, каже, у Луцькій громаді є. На сьогодні їх, періодично харчується 5-7 чоловік, обід в нас з 12 до 2, коли вже вони там завітають, це гарячі обіди. На ніч зараз в нас, хоча вже і не зима, але перебуває 2 особи. Одна особа – це з Нігерії, і один, який звільнений з місць позбавлення волі, от якраз це та людина, яка вдячна за те, що ми його приютили. Там дійсно така ситуація, що йому нема куди поселитися. Поки він перебував в місцях позбавлення волі, брат продав хату, родичі і бачити його знати не хочуть. За словами Галини Шатецької, приміщення, де б можна було облаштувати ліжко-місце для цих людей, у місті немає. Та навіть якщо і було б, то це б вартувало дуже дорого. Треба було б робити ремонт і наймати окремий штат працівників. Тож, ще до початку повномасштабного вторгнення у ТЕР-центрі почали вивчати питання зі встановлення модульних будинків на власній території. На деякий час питання призупинилося. Втім, вже 7 березня 2023 року на сесії Луцької міської ради на реалізацію цього проекту виділили 1 мільйон гривень. Все-таки вихід з положення, все-таки встановити того контейнера на території нашої установи, для того, щоб ці люди хоча б якісь людські умови могли, там будуть ліжко-місця, буде кімната чоловіча, буде жіночок, сам контейнер на 9 метрів. З коридорчиком будуть монтовані ліжко-місця металічні, двох'ярусні, жіноча на 6 ліжко-місць, чоловіча на 8 ліжко-місць. Буде коридорчик, буде там вода підведена, єдине, що будуть обігрівати радіаторами. Так, нині вже є переможець тендеру відкритих закупівель. Вартість усіх робіт – майже 890 тисяч гривень. Здати будівлю в експлуатацію планують вже до 30 червня цього року. Тож цей модульний будинок вже незабаром слугуватиме прихистком для тих, хто в силу певних життєвих обставин залишився без даху над головою. Розміститись у контейнері зможуть одночасно до 15 людей.